Із приходом весни Україна за сумнівною традицією починає вкриватись чорними плямами. Це село Неграші, що на Київщині. На днях місцеві спалили сухе листя після прибирань на городі. Оговтатись не встигли, як вогонь вийшов за межі двору. Тут зітіля пішло на пойму, фактично стави ми бачимо, і бачимо болітце невеличке, де до 2 метрів очерет висотою. Вигорів очерет. І перейшло в ліс. Відтепер тут знищено близько 3 гектарів землі. Обабіч бачимо пару лебедів. Оскільки самка не висиджує потомство, доходимо до висновку – у полум'ї згоріло її гніздо. Серед чорного мулу – нори бобрів. Втім, і від цих тварин вже немає сліду. Пожежа в цій місцевості відбувається майже кожного року, запевняють жителі. Це підтверджує і стан дерев. Видно, що кора на них горіла не вперше. Нема кори на одному, нема кори на іншому. В даному випадку пожежа звідтіля йшла, тут удар, звідтіля вже не настільки воно страшне, ще кора збереглась. Але 3-4 рази обграє внизу кора, підпарюється, дерево гине. Не секрет, що під час спалювання сухої трави повітря наповнюється шкідливими сполуками, а це може призводити до купи захворювань, в тому числі онкології. Позбутись сухого непотребу безпечно дозволяє компостування. Для цього достатньо створити на своїй ділянці місце, куди складатиметься листя. Питання переробки гостро стоїть і у Києві, адже за рік в столиці збирається близько 120 тисяч тонн опалого листя. На полігон його заборонено захоронювати, в смітники загального користування заборонено, і спалювати заборонено. Куди його дівати? Так от компостувати – це, по суті, єдиний висновок. Рік тому Артем встановив у своєму дворі компостер. Відтоді двірник почав туди змітати листя. Ще 10 сімей викидає до компостеру органічні відходи. А вже за кілька місяців з них утворюється корисне добриво. За півроку в середньому він набивається повністю, і ми його розбираємо і забираємо приблизно 60-65% суміші, яка вже перегнила. І фактично це готовий компост, який ми підкладаємо під кущі, дерева, квіти. Киянин запевняє, клопоту компост не завдає. Саме тому чоловік вирішив ділитись досвідом та вже допоміг кільком ОСББ встановити корисний смітник. Ну а для тих, хто не відступає від звички спалювати навесні стерню, депутати Верховної Ради підняли штрафи. Відтепер порушники мають сплатити від 3 до 6 тисяч гривень. Втім, експерти вважають, одних штрафів замало. Коли він сам свідомо запалює стерню для того, щоб зекономити на дискуванні, або на оранці, або на хімікатах, він запалює свідомо це. Він має за це нести відповідальність. Та допоки стерня палає, а разом із нею зростають збитки. Так, у 2019 році від пожеж в екосистемах держава втратила близько 3 мільярдів гривень. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».